Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. Ось нещодавно робила на замовлення такий весняний букетик в чашці з різнокольоровими крокусами. Дуже делікатно виглядає, на мою думку. І хочу вам показати, як я робила самі квіти, самі крокуси. Всі кольори паперу для кожної квітки, які я використовувала, можете собі заскрінити, якщо є така потреба. А сьогодні зробимо от такого бузкового кольору. Для пелюсток знадобиться 6 прямокутничків розміром 4х1,5 см. Для серединки знадобиться прямокутничок 2х1 см. Стеблом буде дротик. Беру наш прямокутничок, складаю книжкою, верх заокруглюю і загострюю низ. Розгортаю і вигинаю нашу пелюстку. Фіолетовим фломастером у середині пелюстки малюю вертикальні лінії, щоб наша пелюстка виглядала реалістичніше. Це будуть такі прожилки. За таким принципом зробила всі інші. І тепер беру жовтий прямокутничок і нарізаю тоненькі смужки приблизно до середини. І підкручую. Тепер приклеюю серединку до дротику. Пелюстки приклеюю в 2 ряди, по 3 штуки. Другий ряд приклеюю в шаховому порядку до першого. З кусочку зеленого паперу виріжу чашу листочок і обклею ним квітку. Також виріжу два листочки і з допомогою смужки того ж зеленого паперу обклею стебельце квітки і приклею по обидві сторони листочки. От такий крокус у нас вийшов. Звичайно, що на такий букет їх треба багато, навіть дуже багато. У мене пішло на роботу 3 дні, але результатом задоволена. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте мене вподобайкою і коментарем. Дякую за перегляд, бережіть себе, па-па!